Вітаю, це дієва допомога на Суспільне Дніпро. Далі розбиратимемося, як впоратися зі стресом від війни. Доки ти живий, можна починати скільки завгодно разів. Це формула стійкості від психотерапевтки Ганни Тартинських. Вона надавала психологічну допомогу українцям у тимчасово окупованому росіянами Бердянську. А зараз координаторка у Центрі допомоги врятованим у Дніпрі. Через повномасштабне російське вторгнення нам доводиться переживати складні емоційні потрясіння. Що може відбуватися з людиною в цей момент? Ну, кожна людина реагує на такі новини по-різному. Одну людину накриває це розпач, чи це сум, це страх, це тривога. Іншу людину може накрити люттю, гнівом, якимись такими проявами. Хтось замкнеться в собі і не захоче спілкуватися, виходити назовні. Тобто це дуже різні прояви можуть бути. Щоб піклуватися про ментальне здоров'я під час війни, треба дбати про інформаційну гігієну, режим сну, їжі та фізичної активності. Коли людина в розбалансованому фізичному стані, то дотримуватися цього складно. Тож треба вчасно поповнювати емоційний ресурс. Тому я рекомендую насамперед це різні стабілізаційні вправи, різні стабілізаційні навантаження для того, щоб вгамувати свої тілесні прояви цього емоційного стану. І знайти їх дуже легко в мережі. Це і дихальні вправи, це і вправи з медитації, з розслаблення і таке інше. Ми запитали у жителів Дніпра, як вони справляються зі стресом від війни. Народилася третя внучечка, їй ось було 5-го, 3 місяці. Оце моє антистрес. Як балакаємо по телефону, так оце, як діла? Хорошо, а в вас? Хорошо. От, і от це вже, оце воно вже якось допомагає. Жити для себе і розуміти, що живемо ми сьогоднішнім днем. Коли вночі сидимо, а якісь вибухи лунають, то я завжди оптиміст і кажу, ну, дякую Богу, що ну, не біля нас і не в нас попало. Спочатку було страшно, а зараз нічого, вже так привикли. Все нормально, якщо що, випили там барбовальчик чи що-небудь таке. От. Ми підтримуємо один одного, що все буде добре, що ми виживемо, все буде Україна. Також жителі Дніпра запитали про те, як підтримати емоційний стан дитини під час війни. Є діти, які постарше, так, яким вже там 6-7 і більше років, які точно запам'ятають це, в яких точно буде стрес. І хотілося б, щоб дали відповідь, як розмовляти з цими дітками, як їм це доносити, що вони в цей час жили, що вони це переживали разом зі своїми батьками. І щоб психотерапевт, мабуть, відповів на такі питання, як уберегти психіку дитини в цей момент. Підтримати дітей можна лише тим, що ти підтримаєш себе. Тому що кожна дитина, вона в першу чергу реагує на емоційний стан своїх батьків. І якби батьки не намагалися там розважити дитину чи вберегти, якщо вони самі знаходяться в нестабільному, пригніченому стані, то це буде відображатись на дитині. Тому піклування про себе стає автоматичним піклуванням про дитину. Розмовляти чесно, вчити безпеці, вчити життєстійкості, допомагати дитині знаходити сенси, так, це важливо. І, звісно ж, треба навчити дитину піклуватися про себе. Це і дихальні вправи, і це є все в ігровому форматі. Тобто, щоб дитина також свій фізичний стан вгамувала, а потім вже впоралася зі своїми емоціями. І наступне запитання. Як собі допомогти, коли є відчуття, що твоїх дій недостатньо під час війни? Мені чисто фізично хочеться щось... От що я можу... Питаю сама себе, що я можу зробити, щоб оце все скінчилося, оце все погане? Просто жити. Якщо людина думає, що вона робить занадто мало, і це супроводжується відчуттям провини і сорому, то треба з цим розбиратися. По-перше, треба взяти і написати список того, що ти робиш насправді, що ти зробив. І подивитися чесно, чи можеш ти зробити більше,
чи є в тебе на це час, чи є в тебе на це здоров'я, чи є в тебе на це ресурси. І потім вже з холодним розумом підходити до того, чи дійсно ти мало зробив, чи в тебе є лише той ресурс, якого вистачає на ті справи, які ти зробив. Тому що якщо ти зробиш більше і тебе не залишиться, то хто буде робити хоча б те, що ти зробив? Що здатні змінити розмови у соціальних мережах, коли пишуть «Як ви?» після прильотів на загал? Що це дає тим, хто пише, читає і коментує? І чи варто це робити? Це дає відчуття, що ти не один. І коли ти не один, ти можеш відчувати підтримку і надавати підтримку. Нам, як соціальним особам, це потрібно. Розуміти, що ти не залишаєшся сам на сам. Там, де страшно, там, де тривожно, там, де стається біда. І, по-друге, це, звісно, знімає тривогу. І тому я думаю, що так, це добре, коли питають ти як, коли відповідають як. І треба писати так, треба відповідати. І далі запитання із соцмережі. Як зрозуміти, що людині необхідно звернутися за фаховою психологічною допомогою? Коли ви розумієте, що ви перестали відчувати наповнення від якихось речей, які раніше вас наповнювали, якщо ви розумієте, що ви щось робите для себе, але не відчуваєте зараз ніякого результату, то треба все ж таки звернутися до спеціалістів, як до психологів, так і до терапевтів, тому що це така комплексна проблема, яка не лише психічне здоров'я торкається, але й фізичного нашого здоров'я. Якщо людина дійсно сильно змінилася, то вона починає пити, чи дуже багато палити, чи вона навпаки замикається в собі і перестає контактувати, чи вона починає дуже-дуже часто хворіти, чи вона перестає навпаки відпочивати. Ось на ці прояви так треба звертати увагу. Ну, а для особистого такого маркеру, то треба звернути на те, як ти спиш. Тобто, якщо ти не можеш нормально спати, то це такий серйозний дзвіночок про те, що треба про себе попіклуватись. Отримати безоплатну психологічну допомогу у Дніпрі можна у різних сервісах. Можна звернутися до Центру допомоги врятованим, де вам нададуть фахову допомогу. Ми надаємо послуги постраждалим від війни на безоплатній основі. І за місяць до нас приходять більше, ніж 300-400 людей. І вони отримують також і психологічну допомогу. У цьому випуску ми говорили про те, як піклуватися про свій емоційний стан під час війни. Якщо у вас є що сказати на цю тему, пишіть у коментарях під відео, у наших соцмережах або у наш чат-бот. Це була дієва допомога на Суспільне Дніпро.